Вже понад рік на вулиці Переяславській тривають ремонтні роботи. За цей час підрядник повністю замінив мережі, провів їх до будинків. Вже встановлені бордюри. На якому зараз етапі відновлення дороги, дізналася Наталка Гатеш. У липні 2018-го стартував ремонт вулиці Переяславської. Утім, команда Каспрука, яка готувала проект відновлення дорожнього полотна, не погодила його зі службами, які б мали замінити мережі. І це загальмувало увесь процес. А зараз ремонтні роботи поступово наближаються до фінішу. Матеріали поставляють вчасно, все, що ми заказуємо, все нам вистачає. Якщо прикинути на наше око, тижню три нам треба ще. Три до місяця. Головне, би Бог дав, з неба не падало. Магістральний газопровід, водопровід та каналізаційні мережі на Переяславській вже замінили. Наразі робітники вкладають бруківку, ту, яку зняли з вулиці Руської. Робота важка, кажуть чоловіки, адже один камінь важить щонайменше 15 кілограмів. Це кожен камінь треба взяти у руку, перекрутити, покласти, підсипати, відсів з цементом розмішати, розумієте, щоб уплотнити дорогу. Дорожні роботи на Переяславській проводять поетапно, розповідає пан Іван. Ми чекаємо на вівромашинку, яка має приїхати, це ущільнити, і ми далі приступаємо до праці, щоб було якісно і відповідно. Бо ж знають, що ця вулиця знаходиться в історичній частині міста і що її мешканці вже як рік чекають на завершення усіх робіт. Наталя Гатеш, Володимир Грабчак, Чернівецький промінь.